Малювати логотип телеканалу ТВ4 доручили Віталію Бохенку. Віталій – професійний художник. Хлопець навчається за спеціальністю дизайн інтер'єру в Івано-Франківську. Розповідає, перед тим, як нанести логотип ТВ4 на стіну, готувався. Ця робота для нього особлива, бо дивиться телеканал ТВ4 змалечку. Зразочки скидувалися електронкою, тобто зразочками не було проблеми. Ну, єдина проблема – це завжди циркульне коло, ну, але нічого, підручні методи завжди спрацьовують, художники про них знають. Присвятити стіну засобам інформації вирішили Тернопільський прес-клуб та громадська організація «Файне місто». Всього на стіні прес-клубу має бути близько 40 логотипів різних мас-медіа. Половина роботи вже зроблена. Проект запланували реалізувати ще до Дня журналіста, але на заваді стала погода. Проте вже до кінця цього тижня художники обіцяють роботу завершити. Наше місто, не настільки, щоб зробити його не настільки похмурим, небуденним, наше місто повинно бути якимось фантастичним, нереальним, красивим. Як тільки роботу завершать, відбудеться урочисте відкриття стіни медійників. Назву унікальній в Україні стіні вибиратимуть разом із журналістами.